У одній з багатоповерхівок в Немишлянському районі фахівці комунального підприємства «Харківводоканал» завершили планові роботи по заміні внутрішньобудинкової системи холодного водопостачання. Тут ми міняємо повністю лежак трубопроводу холодної води з заміною запірної матури на будинок і постоячно. Сьогодні роботи будуть на цьому будинку закінчено. В даному будинку сьогодні до кінця дня буде замінено 70 метрів трубопроводу холодного водопостачання. Комунальники зазначають, загалом за цей рік графіком передбачені подібні ремонти у 540 будинках. Планується замінити близько 38 кілометрів трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення. Станом на сьогодні у 412 багатоповерхівках ремонти вже завершено і замінено близько 20 кілометрів трубопроводу. До того ж, крім великих ремонтів, із травня по серпень фахівці «Харківводоканалу» займалися активною підготовкою внутрішньобудинкових систем до осінньо-зимового періоду і успішно завершили її. В 6120 будинках комунальної власності проходять роботи по підготовці внутрішньобудинкових систем до експлуатації в осінньо-зимовий період. Плануємо сьогодні повністю закінчити підготовку у всіх будинках. Комунальники зізнаються, хоча роботи успішно виконуються згідно з графіком, іноді проблемних ситуацій не вдається уникнути. Зокрема, періодично труднощі з'являються через відсутність доступу до певних частин будинку, у яких проходять внутрішньобудинкові системи. У зв'язку з воєнними діями власники приміщень виїжджають за межі міста або країни. Відтак вийти з ними на зв'язок виявляється непростим завданням. В квартирах на різних поверхах люди, мешканці, наші споживачі відсутні, виїхали або з області, або за кордон. В їхній квартирі щось трапляється або з їхньою квартирною системою. І ми інколи винуждені закривати цілий стояк без води, тримати людей, поки не знайдемо доступ до квартири або якимось способом відключимо її без вреда для інших споживачів. Однак, попри всі труднощі, фахівці «Харківводоканалу» щоденно працюють задля містян. На черзі продовження виконання запланованих поточних робіт по заміні трубопроводу, що триватимуть до грудня. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Єгор Мікенін. Харків. Новини.